Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Величезний стовп густого диму, який розтягнувся щонайменше на півтора десятка кілометрів, та резервуари у вогні. Таким видався ранок у Ростовській області в Кам'янському районі. Там пожежа на нафтобазі. За інформацією наших джерел, НПЗУ разили сили ГУР та ССО. Очевидці кажуть, перед цим був сильний вибух. Та розповідають, що на територію впало щонайменше два безпілотники. Відос знімаю, вроді. Ну-ка ближче. Водночас наші джерела у спецслужбах повідомляють, що нафтобазу «Атлас» було уражено за допомогою ударних БПЛА українського виробництва. Це горить опять «Атлас». Взрив був около 3 часов. Взрив був сумасшедший. Дим стоїть просто катастрофічний. Огонь, пламя. Страшно спати. «Атлас» від нас. В 2 кілометрах. Комбінат «Атлас» спеціалізується на постачанні нафтопродуктів російській армії. Ще у 2020 році на його базі відбулись спільні навчання російського Міноборони та Росрезерву. Тоді відпрацьовували 3 способи, як транспортувати нафтопродукти для потреб армії – автомобільний, залізничний та трубопровідний. Нині ж після удару БПЛА, пишуть місцеві телеграм-канали, палає 2 резервуари, пожежники намагаються запобігти вибуху інших. Охренеть, жар чувствуется отсюда. Горела нефтебаза. Губернатор області заявив, що над регіоном нібито було збито 4 українські безпілотники. Щодо пожежі він спершу нічого не згадував, а потім написав, що внаслідок атаки БПЛА сталося загоряння на паливному складі. Посадовець стверджує, що немає ні постраждалих, ні загрози розповсюдження вогню на житлові будинки. Як можна спати, коли от це відбувається? Я не розумію, дим от тут аж. Просто. І вперше за понад 2 роки повномасштабної війни вже вдень було атаковано дронами Кіровську область. Під удар потрапили ємності для зберігання нафтопродуктів на комбінаті в місті Котельніч. Від України до нафтобази відстань понад 1100 кілометрів. Губернатор області запевнив, що ніхто не постраждав і загоряння не сталося. Водночас телеграм-канал «База» з посиланням на місцевих написав, що горів один резервуар і пожежу вдалося загасити. Третій на зниження пішов. Ой, бля. Пішов третій. Парні же там. Безпілотники вночі атакували і Липецьку область, а через загрозу атаки БПЛА над аеропортами Казані та Нижньокамська закривали небо для польотів. Ярослава Марущенко, програма «Вікно СТВ Марафон», єдині новини.